Псалом 47. Диригентові, синю Корея псалом. Усі народи, плескайте в долоні, вигукайте Богові голосом радості. Бо все вишній Господь грізний, Він великий цар усієї землі. Він підкоряє нам народи, кидає племена від наші ноги. Він обрав для нас спадщину нашу достоїнство Якова, якого полюбив. Бог з'являється під радісні вигуки, Господь під звуки сурми. Співайте Богові, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Адже Бог є царем усієї землі, співайте усвідомленого. Бог царує над народами, Бог сидить на своєму святому троні. Князі народів зібралися разом з народом Бога Авраама. Адже Богові підвладні царі землі він надзвичайно звеличений. Амінь.